Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами на зв'язку я, Марія Тацько, і я буду вашим особистим гідом в модних трендах і будівництві від нашої компанії «Дімдом». А ну стоп, що тут відбувається? Що то опять без мене знімають? Буду представлятись, я домовий, компанія «Дімдом». А ззаді мене знаходиться Маша, вона керівник відділу турботи про клієнтів. Сама модна, сама стройова. І вона вам таких трендів натрендить. Очі будуть ще ширші, ніж у мене. І сьогодні вона вам розкаже самі кльові, самі прикольні і самі стройові штучки, які є в домах. Я зроблю все, щоб ви отримали саме смачне, саме трендове і саме практичне. А в цьому я розбираюсь, тому що 20 років, як ви знаєте, ми проєктуємо будинки під замовника і на продажу. Тож бачимо, що користується популярністю в наших замовників, що вони хочуть собі, на що вони звертають увагу і які саме фішки є ізюминкою на торті. Я шалена фанатка сучасної приватної архітектури, тому не втрачаю нагоди відвідати цікаві проекти та зняти для вас детальні огляди на найцікавіші будинки, кожен з яких є архітектурною знахідкою дизайнерських ідей. Я зібрала воєдино весь обсяг своїх знань про тренди в архітектурі, дизайні та облаштуванні будинків. Випуск буде корисний для тих з вас, хто планує купити або побудувати сучасний будинок для постійного проживання. Для тих, хто задумується робити ремонт власного житла, також буде корисним. Ви, головне, не підписуйтесь на канал і не ставте лайк, допоки вона вам не дасть чогось цінного. Чогось такого безцінного, такого, що ви зможете собі використовувати. Дуже корисно буде і колегам, тим, хто займається і планує займатися точковим девелоперством. Я буду тільки рада, якщо з'явиться все більше і більше справжніх професіоналів, які будуть створювати якісний продукт по всій Україні. І я хочу, щоб інші країни рівнялись на нас, і я вірю в це. Наприкінці я відповім на найпопулярніші питання про підходи до вартості такого будинку, що скільки коштує. Готові? Поїхали! Цей випуск присвячений сучасним будинкам для постійного проживання з сім'єю з дітьми. Моя компанія спеціалізується на проєктуванні і будівництві приватних будинків. А також говоритимемо про сучасні і преміальні будинки, площа яких починається від 300 квадратних метрів. Насамперед ми оцінюємо будинок за візуальними характеристиками та естетикою. Це базова ознака сучасного будинку. Але перш ніж вести мову про зовнішній вигляд та перше враження, давайте коротко зупинимось на технічних моментах. Хочу будинок з гілок та листя, але так, щоб лакшері. Будинок для постійного проживання – це будинок з надійними стінами, де основний будівельний матеріал – це керамоблок, газоблок або цегла. А технологія монолітний каркас та монолітне перекриття дозволяють зробити ефективне планування і не обмежувати себе в фантазіях та ідеях. Фасадне оздоблення може бути різним, починаючи від штукатурки, закінчуючи деревом. Більшість сучасних будинків відрізняють простота форм, прямі кути та мінімалізм у декорі. Тренд останніх років однозначно пов'язаний зі зменшенням поверховості. Згадайте, 15-20 років тому в кожному будинку було як мінімум 2 величезних поверхи, мансарда і великий цоколь. Тепер же цоколь і мансарда відходить у минуле. Цоколь може з'явитись у великих будинках і використовуватись для технічних приміщень, гаража, котельні, евент-камери для обладнання, експлуатації басейну і так далі. Але ніяк не для сауни, не для домашнього кінотеатру, спортзалу та інших функціональних приміщень, як це було раніше. І не варто без особливої потреби йти під землю, якщо ділянка дозволяє розмістити всі необхідні приміщення в 1-2 рівня. Маша, а ну розкажи нам про модний тренд. Плоский дах, так щоб вертольоти де мали приземлятися. І підводні лодки, що мали де швартуватися. Плоский дах – однозначно тренд останніх років, який край актуальний для будинків постійного проживання, оскільки дозволяє зробити другий поверх повноцінним і функціональним. Дах може бути експлуатований, оскільки він на себе забирає основну частину функцій ділянки. По суті, це найінтимніший простір. Ви бачите всі, а вас ніхто. А я чув, що основна проблема такого даху – це його висока ціна, ну і сніг. Тоді давайте розбиратись. Вартість плоского даху приблизно одинакова з вартістю скатного даху. Подорожчання відбувається за рахунок таких елементів, як додаткове покриття терас та дорогі огорожувальні конструкції. Також потрібно буде обладнати доступ на дах. Тобто плюсуємо до витрат ще й сходи і надбудову до виходу на покрівлю. Тут я з абсолютною впевненістю можу сказати, що це абсолютно надумане переживання. Будинки, побудовані компанією «Дімдом», вже пережили не одну зиму. І повірте, сніг на даху не створював жителям жодних проблем. Якщо ви не відпочиваєте на даху в зимовий час, то сніг прибирати не потрібно.
До того ж він буде служити ще природнім теплим одіялом, а навесні просто розтане і вода сама стече через внутрішні водостоки. За останні роки значно розширився ринок якісних матеріалів та компаній, які спеціалізуються на експлуатованих покрівлях. Тепер це досить звичайна історія. Ну я коротше поняв, що він страшенно дорогий, а є якісь плюси такі перед скатним дахом класичні. Так, звичайно, плоский дах має і свої переваги. Наприклад, він дозволяє уникнути зовнішніх водостічних систем на фасаді, який так його псує. Вода йде через підігріту лійку по трубах всередині будинку, який з'єднаний з ливнівкою або дренажною системою. Це коли вода тече по трубах, як водопад, я спати не можу. Такі труби розташовуються в окремих шахтах, які забезпечують тепло і шумоізоляцію води. Звичайно, що певна частина замовників, як і раніше, надає перевагу скатним дахам, які з часом спрощуються за рахунок зменшення кута нахилу. Відсутності мансардного поверху та малий кут нахилу роблять такі дахи більш гармонійними. Як, наприклад, можна навести сучасну інтерпретацію шале. Що така мода зараз іде страшенна? На великі такі вікна, від підлоги до землі. Що про них мені розкажеш? Друга яскрава характеристика не менш ніж плоский дах є велика площа вікон. Панорамні вікна все більше входять у наше життя. Вони дозволяють зробити простір значно світлішим і просторішим. Вікна в підлогу забирають візуальні перепони між кімнатою та природою. Особливо незамінні вони на першому поверсі у вітальні. Плавне вливання ландшафту до будинку – це коли між ними немає жодних перепон у вигляді порогів або сходів. Безбар'єрний прямий доступ до природи чи не за тим прагнем за місто. А як же величезний ганок на 1000 сходинок, там де попелюшка біла, Христа Леві башмачки сюди свої розкидувала? Так насправді, раніше будинки часто проєктували з цокольним поверхом, де потрібно було зробити великі парадні ганки на 10 сходинок. Сьогодні ж підйом цоколя мінімальний, як правило, 2-3 сходинки. А мінус в цоколі було те, що в ньому необхідно було поставити маленькі некрасиві вікна для освітлення. А взагалі вищий пілотаж – це коли будинок планується в одній площині з ділянкою, без підйомів та без сходів. Продовжуючи тему візуальної відкритості, можу сказати, що все частіше власники заміських приватних будинків надають перевагу великим скляним дверям. Навіть популярності набирають скляні ворота у гараж. У будинку, де і без того багато вікон, у тому числі і з виходом на терасу та задній двір, залізні двері не гарантують, на мій погляд, належного рівня безпеки. А от скляні двері впливають на легкість і відчуття мешканців будинку. Те саме відноситься і до огорожі ділянки. Сучасні будинки розташовані, як правило, в котеджних містечках і мають свою охорону. Тому немає необхідності заводити 3-метрові суцільні паркани. І найчастіше це чисто технічна огорожа, що проглядається, висотою 1 метр або 1,5 метра, з живим парканом по периметру. Повертаючись до вікон, хочу розповісти вам ще про одну фішку цього року. Величезні вікна джамбо формату, що перекладаються як гігантські. Максимальний розмір цілісного скла дорівнює 6 метрів на 3 метри 21 сантиметр. Із нього створюють склопакет розміром 5,90 на 3 метри. Технологія розвивається, і сьогодні цей пакет став доступніший в ціні, ніж раніше. Я одного не розумію, як ці здоровезні штуки встановити, вони ж тяжкі як холєра. Звичайно, не скрізь їх можна застосувати, так як для установки потрібно. По-перше, нормальний під'їзд для вантажної машини та місце, де може розвернутися кран, який встановлюватиме ці склопакети. Вікна джамбо дуже круто виглядають у великих будинках, особливо там, де є друге світло. Крім того, вони суцільні та не відкриваються. Не скажу, що друге світло – обов'язковий елемент сучасного будинку, але воно однозначно викликає відмінний вау-ефект у гостей і забезпечує зовсім інший рівень комфорту при проживанні. Навіть тому, що частіше всього друге світло проєктується у зоні кухні-вітальні, де сім'я проводить велику частину часу. Але я рекомендувала би цей елемент для будинків, площа більше яких 200 квадратних метрів, де втрата 40-50 метрів не так уже й критична. Якщо в таких будинках не виходить зробити друге світло, то категорично не можна економити на висоті стелі. Для першого поверху я б назвала 3,5 метри як ідеальний варіант, що дозволяє відчути простір, але важливо пам'ятати, що висота стель важлива для того, щоб ховати інженерні комунікації. В першу чергу це вентиляція та кондиціонування. Звичайно, висота стелі веде і до великих затрат. Збільшиться площа стін по будівництву і обробки по фасаду. І всередині зростає обсяг внутрішніх приміщень, які потрібно опалювати. Але це функціонально разові витрати, які колосально впливають на подальший рівень життя. Йой, божечки, що то виходить? Такий здоровезний будинок, то ж треба тільки, то воно буде жерти гроші за опалення. Жерти і жерти. Хто то все буде годувати? Хто то все буде опалювати?
Ми нещодавно прикинули і взяли 2 будинка площею по 300 квадратних метрів та виявили, що різниця в оплаті між панорамними та звичайними вікнами становить лише $12 в місяць. Виходить до $100 на рік, а скільки задоволення та емоцій. До речі, освітленість приміщень залежить не тільки від великої площі вікон, але й від розташування кімнат по сторонах світу. Тут, звичайно, важливо врахувати сценарій життя конкретної сім'ї. Але традиційно вікна спалень повинні виходити на схід чи на захід, щоб зустрічати чи проважати сонце. Коли вікна дивляться на південь, у приміщенні частіше спекотно, коли на північ частіше темно. В цілому важливо розуміти, що красота зовнішньої архітектури в цілому має бути пов'язана з дизайном внутрішніх приміщень. В ідеалі, щоб обидва проекти робила одна й та сама компанія. Це дуже велика рідкість, тому навіть непрофесіональним оком дуже помітно відмінність між інтер'єром та екстер'єром. Пишаюсь, що в нашій команді є такі рідкісні спеціалісти. І що ми це можемо поєднати. У цьому контексті можна відзначити ще одну фішку. Дуже круто виглядає перехід архітектури у дизайн приміщень. Коли спочатку йде зовнішня частина обробки фасаду, потім йде вікно і воно впритул перемикає до стіни. І далі це ж оздоблення триває всередині. Створюється відчуття, що це не роздільна стіна в будинку та на вулиці, розділена лише вікном. Наприклад, планки з модрини або камінь може бути частиною оздоблення на вулиці та продовження в інтер'єрі. Таким чином відбувається перехід з житлового простору на ділянку. Це завжди дуже круто виглядає. Ну то що, може ти мені поясниш, чому тоді так мало таких класних суперових будинків на ринку? Де вони всі? Де? Справа в тому, що такі об'єкти на ринок виводять тільки точкові девелопери. І роблять вже це повністю в готовому стані з обробкою та повним меблюванням. Це справжні перлини, які при високому попиті на заміську нерухомість найчастіше не встигає вийти на ринок. Наприклад, наш ексклюзивний проект Enigma, ми ще не почали будівництво, а вже потенційні покупці готові в ньому жити. Хоча це ще не факт, що ми будемо його взагалі продавати. Як ніколи, актуальне будівництво для себе. Якщо ви моніторите ринок у пошуках того самого єдиного неповторного будинку, але вже не перший місяць не знаходите його, я рекомендую задуматись про власне будівництво. Так, це займе багато часу, але чекати появи ліквідного готового будинку, який буде задовольняти ваші потреби і ваші очікування, ви можете чекати так дуже довго і не факт, що дочекаєтесь. Крім того, за такий будинок доведеться переплатити суму заробітку забудовника, а цих витрат ви можете уникнути при індивідуальному будівництві. Більше того, ми підкажемо, на чому можна заощадити, і в результаті ви отримаєте такий же будинок, тільки дешевше, ніж на ринку. Рекомендую придивитися до тих небагатьох точкових девелоперів і будівельних компаній, хто практикує комплексний підхід і може забезпечити весь цикл від А до Я. Від розробки проекту та заливання фундаменту будинку, меблювання декору та ландшафтного дизайну. За 20 років компанія DimDom пройшла вогонь і воду. І зараз з упевненістю будуємо індивідуальні сучасні будинки, які так радують вас. Наша спеціалізація – надійний будинок для постійного проживання за межами міста. Площею від 150 квадратних метрів і в бюджеті від $70 тисяч. І якщо ви вирішили почати будівництво власного будинку, і якщо у вас вже є ділянка, надсилайте мені інформацію на сайт dimdom.ua. Ми підготуємо вам попередню пропозицію та назначимо вам зустріч з архітектором. Якщо ділянки ще немає, теж пишіть, і ми допоможемо вам підібрати землю в одних з найкращих містечок біля Львова. Зараз замовник хоче використовувати максимально ефективно кожен квадратний метр. Тому всі планування повинні бути ретельно продумані, починаючи від взаємодії простору між собою, закінчуючи вбудованими меблями. Коли на етапі проєктування продумують функціональність кожної лампочки. Сучасний будинок повинен бути ефективним і забезпечувати ту якість життя, яку сьогодні потребує його власник. За містом вже прийшла мода на великі метражі. Що раніше розміщувалося 500-600 метрів, зараз упакуємо 200-300. Це саме той функціонал, який зараз в попиті на ринку. При розробці планувань значення набуває сценарій проживання в будинку, логістика всередині будинку та навколо нього. Наприклад, якщо в будинку є собака, то потрібно облаштувати місце для миття його лап. До того моменту, коли вона цими лапами застрибне у ваше чисте ліжко. Кому собака, кому конь Тагидинський. Прошу не чіпати мій особистий транспорт своїми немитими руками. Зазвичай виводять технічну воду в гараж, де облаштоване місце для миття та злив. Якщо в будинку є гараж, то власник мав би можливість, закриваючи машину, потрапити в основну частину будинку через тамбур, не виходячи на вулицю. Особливу увагу до логістики потрібно приділити при проєктуванні будинку, в якому буде знаходитись блок для гостей і персоналу.
Помічники по господарству повинні потрапляти до будинку і технічні приміщення, такі як пральня або робоча кухня, не турбуючи господарів. Тож давайте розбирати, без чого сьогодні не можна уявити сучасний будинок. Список досить великий, загинаємо пальці. 3-4 спальні, одна з яких може бути розташована на першому поверсі, а кабінет, а інколи 2, якщо друга половина теж веде ділову частину життя. 1-2 дитячих кімнати, а краще навіть одинакові за площею і плануванням. Велика кількість продуманих приміщень для зберігання. Свої ванни і гардеробні кімнати при кожній спальні. Камін – обов'язковий і важливий елемент у вітальні. Гараж під 1-2 машини. Простора пральня, а для великих будинків бюджетом більше $1 мільйона це окремий блок для персоналу. Повноцінний спа-комплекс з басейном, сауною та хамамом. Ну та, ще не забудьте вертольотну площадку і метро, будь ласка, так, щоб під'їжджав до підвалу вашого. Ні, ну а що то, шарти з по інших вулицях. До речі, ліфт актуальний зараз навіть для 2-поверхових будинків, оскільки він сильно розширює в майбутньому аудиторію покупців. А тепер все по порядку. Як я вже сказала, сучасний преміальний будинок має складатися з 3-4 спалень. Кожна спальня повинна мати свою гардеробну та ванну кімнату. Сама кімната може бути невеликою, умовно 20 квадратних метрів, і цього може бути цілком достатньо, оскільки все зберігання речей винесено в гардеробну. А вже розмір гардеробної не обмежений нічим. Адже ми, дівчата, знаємо, що вона має бути така здоровенна, як мінімум 2 спальні. Ну так, а зараз ці всі жінки будуть нам розказувати про те, яка має бути здорова гардеробна. Часто в великих будинках роблять 2 гардеробних – для нього і для неї, і це класне рішення, якщо дозволяє простір. Дитячі кімнати вже краще проєктувати одинаковими або рівнозначними, щоб не провокувати конфлікт. До речі, у дитячих спалень допускається загальна ванна кімната 1/2. Обов'язковим елементом планування в сучасному будинку є кімната на першому поверсі зі своїм санвузлом і душовою, яка при необхідності може бути переобладнана в постійну спальню для старшого покоління або для гостей чи кабінет. І тут уже важлива універсальність, яка задається розташуванням цього приміщення, його площею та наявності санвузла. В житлових кімнатах важливо передбачити можливе встановлення телевізора, хоча останній тренд – це відмова від телевізора у спальнях. В будь-якому випадку рекомендую закласти розетки внизу стіни напроти ліжка, які можна буде закрити якоюсь консолью, і обов'язково потрібно зробити прихований кабель-канал у стіні з виведенням на оптимальну висоту розміщення екрану. Сам кабель-канал можна повністю приховати, вказавши його тільки на схемі проекту. Якщо напроти ліжка розташоване панорамне вікно, бажано його не перекривати телевізором. На цей випадок я знаю 3 рішення. Це класичний проектор, виїжджаючий з-під стелі полотном. Це телевізор, що виїжджає з-під ліжка. І, звичайно, найдорожчий варіант – це телевізор, що скручується з рулонною матрицею. Рулонна матриця, телевізор, який скручується як рулеток. Ні, ну де ви таке бачили? Складний, я вам скажу, вибір. В ванних кімнатах бажано передбачити вікна для природнього освітлення. Ідеально, коли у санвузлі при головній спальні дається встановити ванну і 2 душові зони. У ванних кімнатах для дитячих можна передбачити варіанти. Десь облаштувати душові, а десь облаштувати повноцінну ванну. Але в ідеалі, звичайно, дати обидва варіанти. До речі, у минуле йдуть багатофункціональні душові кабіни. В сучасних будинках просто виділяється місце для душу і роблять скляні перегородки або дверцята. Сам шик – це коли удається уникнути порогів, а злив монтується за допомогою вбудованих трапів. Гостьовий санвузол в обов'язковому порядку має бути запроєктований на першому поверсі. При його розташуванні важливо дотримуватись балансу. З одного боку він повинен бути зручно розташований і бажано неподалік входу, з іншого він не повинен переглядатися з вітальні. Для фанатів технології можна передбачити ще розумні унітази, які кришку піднімуть і як біде будуть працювати. Воно, звичайно, на вигляд поки що сильно поступається традиційним дизайнерським рішенням, але для когось зміст може виявитись значно важливішим за вигляд. Якщо ви не представник сучасних технологій, то зовсім не зайвим буде просто підвести силовий провід до унітазу, що залишить можливість встановити розумного білого друга в майбутньому. Розумний білий друг. Ну да, тепер буде з ким ще й поговорити. Головне приміщення в будинку – це об'єднана кухня, столова, вітальня. Саме вони займають основну частину першого поверху. Саме тут сім'я проводить більшу частину свого часу. Великий диван, панорамні вікна в підлогу і телевізор. Стіл, де можуть всі зібратися, вихід на заднє подвір'я.
Це той мінімум, який важливо передбачити. Обов'язковий елемент вітальні – це камін на 2 або навіть на 4 сторони. В ідеалі ще з зовнішнім притоком повітря. Це крута тема, так як не витягує тепле повітря з дому і не створює протягу, при цьому забезпечує відмінну тягу. Камін може розташовуватись напроти дивану. В цьому випадку я не рекомендую поєднувати його в одній вертикалі з телевізором. В ідеалі ці два акценти повинні бути розміщені окремо. Але для кожного має бути передбачена зона, звідки зручно дивитись телевізор або милуватись каміном. Глобально люди з високим бюджетом самі перестали готувати. На допомогу їм приходять численні служби доставки. Все більш поширеним явищем стає окреме приміщення для робочої кухні з потужною витяжкою, подвійним холодильником та величезною мийкою, та професійним кухонним обладнанням та іншими атрибутами. Так звана шеф-кітчен в ідеалі, якщо вона розташовується поряд з господарською кухнею, а ще й окремим входом з боку вулиці. Вона, до речі, може розташовуватись в цоколі, але тоді потрібно передбачити продуктовий ліфт. Кухонна або фасадна частина кухні, яка нерегулярно використовується власниками будинку, в цьому випадку скорочується до мінімуму. До речі, це дозволяє зекономити на брендованих фасадах та техніці, основна частина якої буде встановлена в технічній кухні. Її не обов'язково стилізувати під інтер'єр. При цьому це може бути дуже крута професійна техніка. І на цій кухні може цілком готувати і господиня, і ніхто не буде відволікати її, а запах від готування не літатиме по всьому будинку. Популярне рішення для господарської кухні – це духовка з функціями мікрохвильовки. Це дозволить заощадити простір, не втративши функціональності. Не можна не сказати пару слів про острів. Це вже давно обов'язковий елемент, який використовується для великих кухонь. Це і додаткові зони сервіровки. Це місце, де можна поснідати і використовувати поверхню для буфера, на якому можна залишати прибраний посуд після застілля. Монтована кавомашина займає особливе місце в моєму списку кухонних фішок. Так як вона не вбудована, це дуже громісткий такий агрегат, який не тільки займає простір, але й вибивається стилістично. Сховати цей сторонній, особливо з інтер'єром для мінімалізму, це дуже чудова тема. Якщо вдається ще й воду підвести, щоб не займатися ручним доливом, це вищий пілотаж. Я страшенно люблю лизати, а не сьорбати каву. І з повагою ставлюся до кафейних гурманів. Поняла, Маша? Акцентним елементом дизайну кухні є винна шафа. Звичайно, якщо в будинку немає повноцінного винного льоху. І не забудьте встановити в раковину потужний подрібнювач відходів. Є такі, які навіть справляються з кістками. Це дуже зручно. Ну а моя мрія – омивач для склянок. Це чудове доповнення до шафи для підігріву посуду. Але це вже все нюанси. Сучасний будинок – це, звичайно, крута техніка. Топ-3 кухонних марок – це Мілі, Каперсбуш, Гегенау. І тут важлива відповідність рівня будинку, і рівня техніки, ну і дизайну. Мені, наприклад, дуже подобаються індукційні варочні панелі, без фіксованої зони для посуду. Куди завгодно поставили каструлю і вона відразу ж нагрівається. А ще краще ті, що вбудовані прямо в кухонну стільницю. Крім функціональних житлових та загальних приміщень, ми в своїх девелоперських проєктах закладаємо так звану хобі-кімнату. І це великі вільні приміщення, які майбутній власник може використати під свої бажання. Головне, щоб технічно було передбачено різні варіанти використання. Наприклад, домашній кінотеатр. Тоді будуть потрібні виходи під автоматичні карнизи, щоб забезпечити повну темряву приміщень. Необхідно зробити розведення звукових кабелів для домашнього кінотеатру та вивести всі необхідні дроти в зону встановлення проектора. Як варіант, передбачити кабель-канал в логічних місцях, через які можна буде потім протягнути дроти до домашнього кінотеатру. Такі хобі-кімнати можуть стати тренажерним залом, більярдною або додатковою вітальнею. Чи дитячою ігровою – все залежить від вподобань мешканців. Звичайно, що, говорячи про ігрову, всі згадали 50 відтінків сірого. Чи це тільки я один? Просвітіть мене. Передбачити таку функціональну кімнату важливо не тільки для девелоперських проєктів, але й для будинків, які будуються для себе. Протягом часу змінюється сценарій життя сім'ї. Діти виростають, і будинок повинен облаштуватися під нові потреби своїх власників. По-друге, ваш будинок, ймовірно, буде продаватися через 10, 15 чи 20 років. Наявність такої функціональної кімнати стане плюсом для майбутнього потенційного покупця. Це інвестиція в ліквідність об'єкта. Не нехтуйте цим. А як же моє любиме місце, де я зберігаю велосипедики, всякі самокатики,
Феррарі в кінці кінців. Рідко преміальні сучасні будинки можна зустріти без гаража. Це такий навіс не дає того ступеня комфорту, як повноцінне тепле зберігання автомобіля. Найчастіше передбачається гараж на 2 машиномісця зі зручним одночасним відкриттям воріт. Тут можна розташовувати зони для зберігання шин, інструментів та інших атрибутів автомобіля. В гаражі обов'язково передбачити ведення води, так щоб можна було під'єднати штанг, помити шини або помити лапи собаки після прогулянки. В наявності також необхідна велика технічна раковина, щоб помити руки, взуття чи щось брудне, що не потрібно заносити до будинку. Те, що не хочеться в будинку мити. В такій раковині можете навіть відмити свою грязну репутацію. Гараж традиційно має 2 входи – з вулиці та будинку. В останньому випадку прохід часто роблять через гардеробну, де можна зняти верхній одяг і перезутися. Власників преміальних будинків може бути різна кількість автомобілів. І якщо не дозволяють габарити ділянки, можна йти в цокольний поверх. Там практично немає обмежень і можна зберігати все, що пересувають, включаючи квадроцикл, байки та лодки. І в майбутньому там дуже добре розміститься ваша персональна літаюча тарілка. Великий будинок передбачає багато жителів і дітей, тож постійний кругообіг білизни вам забезпечено. Сучасний будинок без виділеного місця під прання важко уявити. Це велике приміщення на 1 або 2 пральні машини, сушильну машину, зони для сортування білизни, просування сушіння та зберігання. В ідеалі, щоб пральня знаходилась на 2-му поверсі, адже саме тут накопичується основний обсяг одягу. Але якщо це неможливо, було б добре передбачити білизнопровід, по якому брудні речі потрапляють безпосередньо у кошик. У пральні на 1-му поверсі, в цокольних поверхах. Ми, до речі, запланували таку ідею в одному з наших проєктів. Там буде передбачено 2 люки для скидання білизни в холі головного поверху і в головній ванні. У мешканців преміальних будинків так чи інакше є люди, які допомагають по будинку, які живуть в відокремленому блоці від основного будинку або в гостьовому будинку на ділянці. Якщо в проєкті є окремо стоячий гараж, над ним вигідно розмістити зону для гостей. Якщо гараж включений в периметр будинку, то повноцінну 2-кімнатну квартиру зі своєю кухнею та санвузлом розміщуємо над ним. Це дозволяє організувати окремий вхід. При бажанні цей блок над гаражем може бути переобладнано до кабінету, бібліотеку чи гостьову зону. Басейни – то взагалі моя любима тема. Я там завжди з русалками збираюсь і тусю. Будинки вищого цільового сегменту, починаючи від $1 мільйон, важко уявити без басейну. Я б навіть сказала не просто басейну, а повноцінного спа-комплексу. Там має бути сауна, хамам, зона відпочинку і так далі. Басейни можуть бути обладнані сучасними системами зустрічної течії. В таких домашніх басейнах можна навіть спортивно поплавати. При довжині басейну 6-7 метрів, але я рекомендую басейни на 10-12 метрів. Бажано, щоб з басейну був вихід на вулицю. І не бажано, щоб він розташовувався в підвалі. Та пам'ятайте, що басейн – це одна з найчастіших фантазій нових заміських жителів. Потрібні вони тільки для справжніх фанатів. А інакше їх роблять, активно користуються декілька місяців, а потім все рідше і рідше. Тераса, що виходить на задній двір, однозначно повинна бути критою. Конструкція має бути стаціонарною. Найкращий варіант – це скляний навіс, який не заважає потраплянню світла у вітальню. На терасі, залежно від її розташування, можна передбачити виходи під телевізор або навіть великий екран на стіну. Зробити стильові колонки, не забути про виходи води та продумати грамотне розташування зони барбекю. Можна ще вуличний камін зробити. Це взагалі топчик буде. Давайте поговоримо про інженерію. Маша, правильно говорити? Інженерія. Інженерія. Інженерія – це один єдиний правильний варіант. Досі не можу звикнути, але я тренуюсь. Сучасний будинок повинен бути автономний у разі відключення електрики. Враховуючи наш час, навіть в елітних містечках з цим потрібно рахуватись. Щоб берегтися від цих неприємностей, треба встановити в будинок систему з акумуляторних батарей, яка складається з 3 інверторів і кількох акумуляторів, тим самим компенсуючи потужність, пік загального навантаження на всі електромережі. Таким чином, у будинку можна спокійно проіснувати до 10 годин. Звичайно, що дизельний генератор з автоматичним запуском чудово доповнить резервну систему. Ні, звісно, можна то все не ставити. Є там велосипед з педальками можна покрутити, динамо-машину ніхто не відміняв.
Сучасний будинок вимагає варіативність у всьому, тому можливості підключення до тих чи інших пристроїв, так як техніка розвивається з божевільним темпом, і щоб не зіткнутися з висячими проводами, які висять скрізь, можна зашити в стіну кабель-канал, де за потреби можна буде прокласти будь-яку кількість проводів. А ви знали, що розетки то маленькі розові хрюшки, які замурували, тільки носик лишили? Розміщення розеток – це окрема наука, яку осягає кожен забудовник. Адже потрібно передбачити можливу установку різної техніки та зарядку численних гаджетів. І саме там, де це буде зручно. Пам'ятаєте, як часто у вас формується хаос проводів там, де не планувалось? Купа розеток всяких, тройників і так далі. Все частіше ми ставимо USB-розетки для заряджання телефонів, планшетів у зоні кухні, спальні, вітальні та кабінетів. Та пам'ятайте, що USB це вже теж старіє. І на зміну йому приходить роз'єм Type-C. І бажано його теж передбачити. Зручна опція – це приховані розетки в підлозі вітальні. Вони підходять для торшера або для дивана з підігрівом. Звичайно, якщо диван стоїть не біля стіни. Взагалі, я все частіше задумуюся про справжній хаб для зберігання техніки. Її стало так багато, що було би круто зберігати все це в одному місці і заряджати за закритими дверями. Забезпечити повний спокій мешканцям будинку можна, зробивши хорошу звукоізоляцію. Але продвинуті девелопери йдуть далі і проєктують приміщення так, щоб фізично ізолювати стояки з водою та каналізацією від житлових приміщень. Так ми гарантуємо, що шум води не потурбує ваш сон. Система рециркуляції води. Ви про неї можете не задумуватись до тих пір, допоки не почнете жити в будинку. І не стикнетеся з такою проблемою, де є необхідність чекати на теплу воду або слабкий тиск. В сучасних будинках ймовірність цієї неприємної ситуації зведена до мінімуму. Грамотна система рециркуляції води забезпечує комфортну температуру, незалежно від того, на якому рівні знаходиться кран, на першому чи на другому поверсі. І ми обов'язково ставимо систему захисту від протікання води. Сучасні технології дозволяють налаштувати індивідуальну температуру для кожної кімнати за рахунок встановлення там термостата. Для регулювання подачі тепла вам немає необхідності спускатися в котельню. Ми про це ще поговоримо пізніше, коли дійдемо до розумного будинку. Я абсолютно переконана, що сучасний будинок повинен бути обладнаний системою пропливної витяжної вентиляції та кондиціонування. Бажано ще й систему зволоження передбачити. При розробці дизайн-проекту важливо правильно розташувати виходи притоку повітря. Вони не повинні бути спрямовані на зону тривалої присутності жителів. І точно не дути на ліжка, дивани та столову групу. Так ви зможете відпочивати спокійно і на вас та на ваших дітей не буде дути система кондиціонування. До речі, вона може мати зовнішнє управління розумного будинку. Коли ви виїжджаєте влітку з роботи, ви можете запустити систему і приїхати вже в охолоджений будинок обраною вами температурою. Система поливу – це така штука, де є купа всяких фонтанчиків і можна на халяву помитися. Пам'ятайте, обслуговувати вам потрібно буде не тільки дім, а ще й ділянку. Тому, крім місця зберігання садової техніки та шлангу, в сучасному будинку повинен бути передбачений вивід води на вулицю для поливу. До речі, якщо ви плануєте побудувати або купити класний будинок, поцікавтесь, чи можна підключити для поливу технічну воду. Вона обійдеться вам дешевше за питну, або, як варіант, зробити власну свердловину для цих цілей. Сучасний будинок має бути розумним. Кожному розумному домовому розумний дім. А як інакше? Не всі елементи системи «Розумний дім» дійсно мають попит, але є ті, без яких не обійтись. Клімат-контроль. Почнемо з локального управління температури повітря та підлоги. На кожне приміщення виділяється окремий контур опалення. При цьому тепла підлога керується окремо і налаштовується за комфортною для ніг температурою, а рівень тепла приміщення регулюється самостійно. Зміна температури підлоги не впливає на нагрівання повітря і навпаки. І тут є кілька варіантів налаштування системи. Перший варіант – виведення на панель вбудованого термостату, який знаходиться в кімнаті. Другий – такий термостат може бути з Wi-Fi модулем і керуватися з телефону зовні. Та по-третє, таке управління можна завести на загальну систему розумного будинку. Влітку ця система керує кондиціонуванням, взимку опаленням. Про автоматичне відкривання штор. Великий сучасний будинок на 2 поверхи, панорамне скління, висота стель 3,5 метра,
Ви уявляєте, скільки зусиль і часу потрібно витратити на відкривання та закривання штор, якщо у вас немає спеціально навченої для цього людини? Тому на допомогу прийдуть технології. Штори можна відкривати по кнопці або запрограмувати робити це після прибуття, чи навіть за датчиком освітленості. Якщо ви чітко знаєте свої сценарії життя, то розумне керування світлом вам не особливо потрібно. Включати світло вимикачем набагато простіше, чим робити це через смартфон або просити Siri. Але так не буває, що все можна передбачити. І сценарії життя можуть змінюватись. І тут на допомогу вам приходить система розумного світла. Реалізовувати на самому примітивному рівні можна, купивши вимикачі з радіомодулями. Але справжню гнучкість та можливість налаштування світлових сценаріїв та ще й разом з керуванням іншими пристроями дає система розумного світла з єдиним контролем. Уявіть собі, можна легко налаштувати закривання штор у вітальні і одночасно включиться легенька романтична музика і ніжна тендітна підсвітка. Але потрібно бути реальним задротом, щоб не тільки користуватися різними сценаріями, а ще й отримувати від цього задоволення. Вона сказала за дротом? Да, з приходом айтішників це слово стало компліментом. Із загальних рекомендацій не забудьте продумати про вхідні вимикачі у великих приміщеннях, підсвічування сходів або підлоги і приглушене світло в санвузлах у нічний час доби. Один раз налаштувати і комфорт життя зростає неймовірно. І, звісно, моя любима кнопка «Вимкнути все». Вона вимикає все світло в будинку, коли ви залишаєте домівку. Ну, крім утюга, звичайно. А то інакше як ви будете переживати. Включила утюг, відключила утюг. Горить хата і все. Я думала, що це не потрібна річ, особливо з урахуванням розвитку роботів-пилососів, виявилось, що для алергіків це єдиний вихід. Все одно, коли ми користуємось звичайним пилососом, найдрібніша пилюка залишається в приміщенні. Які б це фільтри та системи очищення ми не ставили. А от вбудований пилосос висмоктує весь пил і викидає на вулицю. Але це дуже специфічна тема, що вимагає установки на етапі оздоблення. Та й не всім вона потрібна. Досі не всі знають, що таке безшовний Wi-Fi, а це хвороба всіх заміських будинків. В квартирі один роутер може обхопити весь простір. Ми спокійно переміщаємось, не втрачаючи зв'язок. У будинку ця система працює зовсім по-іншому. Там з'являється кілька поверхів і залізно-бетонні перекриття. І тут не обійтися однією точкою доступу. Часто так буває, що при перемиканні між точками від старої точки сигнал вже відключився, а до нової ще не приєднався. Цю проблему знімає система безшовного Wi-Fi, яка забезпечує стабільний сигнал у будь-якій точці будинку. І на ділянці за міським будинком часто бувають проблеми з мобільним зв'язком. Тому настійно рекомендую перевірити сигнал після зведення коробки і запланувати встановлення підсилювачів, якщо такі необхідні. Безпека, боже мій, що ті людиська тільки не придумають, щоб підглядувати один за одним. Збочинці. Максимум можливостей дає система контролю рівнів доступу. Тепер, виходячи з того, вам не потрібно брати з собою ключі. Потрапити назад ви можете за допомогою відбитків пальців, Face ID, паролю чи QR-коду. Система контролю рівнів доступу буде запрограмована на розпізнавання всіх членів вашої великої родини і навіть собаки. 100 пальців і кілька десятків облич. Ще одна класна тема – IP-домофон. Будь-який виклик приходить прямо до вас на телефон, навіть якщо вас немає вдома. Тут можна побачити того, хто телефонує, і поспілкуватися з ним навіть в тому ж додатку. А захочете, ви можете відкрити двері гостю чи кур'єру. Безпека, пепека, краще вредного барабашки ще ніхто не придумав. Тут насправді нічого нового не придумали. Система має бути організована за принципом перекриття всіх прийомів, можливих точок несанкціонованого попадання в будинок, двері, вікна, гаражні ворота. Це все дозволяє ставити сигналізацію на ніч без ризику випадкового спрацьовування, як у випадку з датчиком об'єму. Якщо ви поїхали в відпустку, можна повністю блокувати доступ на вашу територію, як і для помічників по господарству, так і для охоронців. Таких фішок може бути безкінечно багато, але я зупинилась на найважливіших. Сама комплексна система «Розумний будинок» добра тим, що будинок дає можливість програмувати різні сценарії і автоматизувати багато дрібних процесів. Пройшли часи, коли будинки будувалися на кілька поколінь вперед, з урахуванням власних, іноді нестандартних побажань. Рано чи пізно кожен будинок буде продано. Ймовірно, через 5 чи через 25 років ви захочете продати будинок. І чим універсальніший та сучасніший будинок буде, тим швидше ви реалізуєте його в майбутньому.
У цьому випадку я даю багато порад з нашого досвіду будівництва та продаж. Наші проекти орієнтовані на потреби ринку і на бажання наших замовників. Основне завдання будь-яким розумним рішенням будинку – постаратися розширити цільову аудиторію. Я вважаю, що так повинні мислити ті, хто будує будинок для себе і будує будинок на продажу. Пам'ятайте, що ваші рідкісні і індивідуальні хотілки і амбіції можуть вам надто дорого обійтися. Наслідком може стати, що ви не знайдете хорошого покупця, або він не захоче оцінити понесених вами витрат на екзотичні рішення. Ми публікуємо багато робіт з нашого портфоліо і всі запитують, скільки коштує такий будинок побудувати. Щоб точно оцінити вартість, потрібно знати особливості ділянки, конструкцію будинку і його наповнення. Один і той же проект може вартувати зовсім різні гроші. Це залежить від використаних матеріалів, виробника техніки, меблів, використання вітчизняних чи закордонних елементів, курси валют на той момент і так далі. Як орієнтир ми в Дімдомі називаємо діапазон від 400 до 500 доларів за квадратний метр до моменту оздоблення. Ціна, де будівництво будинку повністю під ключ, включаючи оздоблення і меблювання, що називається підтапочки, з мінімалістичним ландшафтним дизайном, з газоном і туями по периметру ділянки площею 20-25 сотих. І якщо не враховувати вартість самої ділянки, то ціна за квадратний метр може бути від 1000 до 3000 доларів. Щоб правильно підійти до вартості будівництва будинку та гарантовано отримати гідний результат, я рекомендую дві речі. В обов'язковому порядку розробляйте проект і вибирайте в якості підрядника компанію повного циклу, щоб усі роботи, починаючи від фундаменту і в ідеалі закінчуючи меблюванням та декором, щоб це все виконувала одна команда. Друзі, я постаралася охопити всі тренди в сучасній архітектурі, але у вас, напевно, залишились питання або якісь моменти. Можливо, вам захочеться розібрати це все докладніше. Пишіть, що вас зацікавило найбільше, і не соромтесь ставити питання. І якщо з вас лізуть всякі там дотепності, не стримайтесь, залишайте все внизу під відео. Тема будівництва сучасних будинків безмежна і глибока, тому по ній можна зняти ще 100 відео. Я, як завжди, обов'язково прочитаю всі ваші коментарі, і якщо питання тем буде достатньо, можливо, запишу ще додатковий випуск. Це абсолютно жива історія, яку ми разом з вами будемо доповнювати новими ідеями.